Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично вас вітаю в прямому ефірі телеканалу «Київ». Це 60 хвилин. Мене звуть Василь Климчук. І для всіх уважних скажу, що сьогодні середа, сьогодні 11 березня. І отакий от день, який якби середина тижня, але все одно концентрований, насичений. Є про що говорити, особливо для киян. І дуже важливо, що сьогодні ви на столичному телевізійному каналі з самого початку. Самі перші точно знаєте, що навколо нас відбувається, що підготувала місцева влада в контексті всіх рухів на загальнонаціональному рівні. Саме ці контексти ми будемо сьогодні ув'язувати. Ще будемо дивитися трошки за обрій і для того, щоб бачити і розуміти, що насправді навколо нас і про нас в цей день відбувалося. В гостях сьогодні в нас Ігор Чоленко, голова Центру аналізу і стратегії. Пане Ігоре, добрий вечір. Я вас вітаю. Обіцяю, роботи буде багато. А поки що саме ми підготували для наших глядачів трохи згодом, а одразу скажу, що Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила пандемію в зв'язку з поширенням у світі коронавірусу COVID-19. Це буквально от півгодини тому. Про це повідомили в Твіттер Всесвітньої організації охорони здоров'я з посиланням на генерального директора організації Тедроса Адхана Гебрейсуса. Він, зокрема, зазначив, що світ ще ніколи раніше не стикався з пандемією, яку викликав коронавірус і яку можна контролювати. За його словами, країни все ще можуть змінити хід цієї пандемії, що будуть вчасно виявляти і ізолювати хворих. Також закликав країни розробити стратегію щодо запобігання поширенню інфекції, зокрема підготувати лікарні, навчити працівників системи охорони здоров'я, проявляти більше турботи один до одного. А я від себе би ще сказав, буквально треба мити руки. Але далі, от що для вас сьогодні? Через загрозу епідемії коронавіруса Кабмін обмежує масові заходи по 3 квітня. У Києві закривають дитсадки, школи та вузи. Верховна Рада не уповноважувала депутатів від ОПЗЖ вести перемовини в Кремлі. Яку гру і на чиєму боці веде Медведчук і компанія? Військові уповноважені давати відсіч агресору, заявив президент на представленні нового міністра оборони. Коли Україна захищатиметься як Ізраїль? Але справді топ-новина сьогоднішнього дня для столиці нашої держави – це те, що закривають дитячі садки, школи, театри, кінотеатри, розважальні зони в шопінг-молах. У столиці буквально от зопівночі, це от скільки там, 4 години залишається, почнуть діяти обмеження через загрозу поширення коронавірусу. Рішення ухвалили на засіданні комісії з надзвичайних ситуацій у Київській міській державній адміністрації. В торгівельних центрах з'являться пости санітарних лікарів, а соцпрацівники мають забезпечити опіку за одинокими літніми людьми. Карантин буде діяти щонайменше до 31 березня включно. Прошу пряму мову міського голови. Попередні обмеження діятимуть до кінця березня. Також я звертаюсь до керівників установ та підприємств міста за можливості переглянути робочий графік працівників, у яких є малолітні діти. Окремо зазначу, що громадський транспорт поки працюватиме в звичайному режимі. Ну, насправді, Віталій Кличко вийшов з цією інформацією. Експерти, там ті, хто дивляться за тим, що відбувається, ще напередодні пізно ввечері говорили про те, що відбудеться засідання Кабінету міністрів. Там плануються достатньо жорсткі заходи. Виходить міський голова Києва, на опередження це все говорить, якби це в Києві починають. І злі язики сьогодні почали говорити, просто теж відчуття, що ця вся історія, від уряду, ми зараз почнемо про уряд говорити, якби київська влада відреагувала для містян, а на загальному рівні це відбувається через плановані заходи наступного тижня. Насправді, такі версії, вони звучать і не тільки на цьому тижні, а й раніше. І насправді почала звучати інформація і вкидання в інформаційний простір, ще починаючи заяв Віктора Ляшка, який почав говорити, що ми можемо спланувати, все-таки почнуться такі обмеження. Тобто потроху-потроху це вносилось і не тільки на урядовому рівні. І, в принципі, на сьогодні дійсно це непоганий інструмент для влади, для того, щоб хоча б обмежити можливість там різних акцій протесту. Давайте, всього іншого. От чому ми так говоримо? Зараз глядачі подумають, як? Тому що все нормально в світі, от дійсно пандемія, міський голова. Це Київ, це місто, а кількома годинами пізніше рішення про впровадження превентивних заходів, аби
запобігти епідемії, ухвалив Кабінет міністрів. Сказали, що планується на 3 тижні, так само, як і Віталій Кличко сказав, карантин у навчальних закладах, обмеження на проведення масових заходів за участю понад 200 осіб. А попередня інформація пана Ляшка була про 60 осіб. Але це, кажуть, не стосується заходів державної потреби. Тобто засідання Верховної Ради будуть відбуватися. Проведення спортивних змагань, можливо, з дозволу міжнародних організацій, без глядачів. Також уряд закупить інфрачервоне обладнання для проведення скринінгу на відстані в аеропорту Бориспіль. І завтрашнього дня із 219 прикордонних пунктів по всій країні будуть працювати лише 49. Це мається на увазі аеропорти, залізниця і радикально обмежують кількість пунктів, де автомобілями переїжджають. Про це якраз і заявив на брифінгу прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Прошу пряму мову. З 219 пунктів пропуску з завтрашнього дня буде працювати 49 пунктів пропуску на кордонах. Решта будуть закриті для пропуску громадян і автотранспорту. Заходи на кордонах вживаються в аеропортах, пунктах пропуску автомобільних. Тобто зовнішній периметр плюс аеропорти сьогодні під, скажімо, особливим режимом перепускним і особливим режимом роботи. А, пане Ігоре, давайте спробуємо змоделювати ситуацію. От через що? Ми дивимося статистику, там Італія, там сотні, там більше, там 10 тисяч уражених на сьогоднішній день, там інші країни, там 8 тисяч в Ірані. В Україні один офіційний випадок, і одразу от так радикально батьки сьогодні просто всі в Києві. Це ж треба десь з дітьми бути, чи не бути, чи де їх тримати, чи як, чи не ходити в шку, на роботу і так далі. А от продовжуючи цю історію, наступного тижня, ну, як сказали оглядачі, там зсередини парламенту планується якби поставити крапку в питанні ринку землі. Там 700, здається, да, там справи дуже мало. Так, копійки вже лишилось. Насправді так. Да. От, плюс там ФОПи, плюс там шахтарі. І як воно буде відбуватися? Себто люди будуть їхати, їх будуть зупиняти на кордоні Києва і казати, бачите, міський голова розпорядився. Абсолютно. Так, таким чином уже ще діяли. Для того, щоб не дати акціям розростися дійсно в широкомасштабні, обмежується, власне, можливість на автобусах. Ну, зазвичай це ще йдуть все-таки відповідні перевезення. Тобто, і їх просто обмежують і не допускають дійсно на столиці, можуть зупинити десь, спочатку там одну хвилю зупиняють десь біля Білої Церкви, далі зупиняють там уже десь в Банатах, потрохи. Тобто, і виходить ця хвиля, вона розтягується повністю по області. І таким чином, і люди не бачать, що є скупчення автобусів величезне, ну, прохожі мається на увазі. А з іншої сторони, мітинг сам по собі, він втрачає чисельність. Ну, от якраз теж прийшло на час карантину, в українській греко-католицькій церкві дозволили не цілувати ікони і слухати служби з дому, наприклад. Але, от, дякую якраз, колеги, це от щойно з'явилася ця інформація. Я думаю, що і в православних церквах так само, і в православній церкві України, і в українській православній церкві. Я якраз їхав до вас і по радіо коментували, і казали, що це ж погано забороняти, власне, і обмежувати доступ до церков. Давайте навпаки, тому що це одним чином не впливає. Ні, ну, у Вінниці була хода, хресний хід проти коронавірусу. Ну, десь ми щось подібне бачили на Тернопільщині, коли привозили цей перший літак з Ухані. Насправді, у всьому світі зараз онлайн відбуваються служби. Я вже не говорю про Папу Римського, про закриття собору Святого Петра. Площа Святого Петра закривається, і всі служби відбуваються онлайн. Так що тут немає нічого. Але я от запитання, чи не дуже жорсткі заходи впроваджуються от на тлі того, що в нас там десяток випадків, один підтверджений, там не підтверджені. Правда, сьогодні китаянку одну кажуть, ну не кажуть, це писали, зняли з літака в Борисполі, от, і повезли типу в Олександрівську лікарню. Наші колеги зв'язувалися, поки що інформації ніякої немає. Ну, навіть той єдиний випадок підтверджений, знову ж таки, він зміг бути реалізований, ну, в плані підтвердження, тільки виключно через самодіагностику і самоізоляцію конкретного пацієнта. Який його пропустили, так, його пропустили, власне, через кордон. В нього не було ніяких симптомів. Так, я ж, власне, про це й кажу. Так, влада це і розуміє. Вона не знає, скільки дійсно, яка ситуація на сьогодні в Україні. І ті там 1200 екземплярів, які там надіслали там до Києва, в принципі, їх не знають, яким чином можна використовувати, ну, мається на увазі, в яких об'ємах. Тому що сьогодні симптоми, якщо ми бачимо, там грип, той же ГРВІ, початкові мається на увазі. І коронавірус, вони дуже схожі. І зазвичай люди у нас не йдуть в лікарні. Вони переносять це на собі. Це найгірше.
через коронавірус, до речі, скасовують свої рейси авіакомпанії. От останнє, хто тримався, МАУ, відмінила деякі рейси до 16 країн, де виявлені випадки COVID-19. Лоукостер Wizz Air з 10 березня до 3 квітня припиняє польоти до Італії. З 12 до 23 березня не буде літати в Ізраїль. На всяк випадок, Ізраїль вчора започаткував карантин на 14 днів. Ви приїжджаєте, лише вас зразу в карантин за ваш кошт, але ви ще довідіть, що у вас є гроші. Ні, полетіте назад. До Італії свої рейси припинила і компанія Ryanair. З 10 березня до 8 квітня Міністерство закордонних справ, в свою чергу, радить українцям за будь-якої поїздки за кордон до добре зважити, чи вона вам архінеобхідна. Прошу пряму мову. Міністерство закордонних справ видало декілька рекомендацій. Серед них рекомендація громадянам України утриматись від поїздок до Італійської республіки, утриматись від поїздок до держави Ізраїль, яка залишила за собою право запровадження 14-денного карантину для всіх громадян, як громадян Ізраїлю, так і іноземців, які прибувають до Ізраїлю. І для цього будь-який іноземець, який прибуває до Ізраїлю, має довести документально наявність місця проживання, готелю або іншого помешкання, де він може перебувати в самоізоляції 14 днів. Ну, і ще одна цікава інформація, яка він виділить з резервного фонду 100 мільйонів гривень на закупівлю засобів індивідуального захисту і забезпечення поточних потреб органів, які борються з коронавірусом. Як повідомлено на брифінгу прем'єр-міністр пан Шмигаль, цих коштів має вистачити на закриття поточних проблем і створення тримісячного запасу. Для цього, зокрема, буде заборонений до 6 червня експорт товари протиепідемічного призначення. Заборона почне діяти з 0 годин, зняти її можуть раніше, коли буде закрита внутрішня проблема України. А що ви чули про ті величезну кількість контейнерів, яку навіть з держрезервів нас відправили було? Китай відправили. Да. Ну, дійсно, це так. І от зараз називається шалена сума, дійсно, там 100 мільйонів тих гривень. Але скільки питання, по якій ціні будуть закупляти? І вже ціна на сьогодні ажіотажна. Відповідно, уряд може її закупляти і за ажіотажною ціною. Чому не говорять, а скільки, власне, кількість буде цих масок, куплятися всього іншого? Ну, ми дивимося, якщо хтось піднявся раз, тепер буде підніматися другий раз. Я ж про це, власне, і кажу. На цьому на сьогодні дійсно фармацевтичні компанії можуть дуже непогано заробити. Тому що проста людина з Держрезерву не може продавати маски. Безумовно, безумовно. Хоча ми пам'ятаємо, була історія пов'язана з Михайлом Радуцьким, потім він давав спростування, це не я, мов, це все злі язики. Ну, якби така історія. Але там все пов'язано, ви ж розумієте. Але ніхто це не копає, ніхто про це не говорить. Але давайте, нехай вже скаже пан Денис Шмигаль, наш прем'єр-міністр. Звичайно ж, в першу чергу ми маємо забезпечити цими засобами українців, а не давати можливість вимивати це все сьогодні з України. Аналіз показав, що за останні тижні значно зріс експорт засобів індивідуального захисту, і фактично внутрішній ринок відчував певний дефіцит, тому це був необхідний крок для того, щоб залишити такі засоби всередині країни. І, скажімо, десь збалансувати ринок, щоб не було спекуляцій, не було завищення цін. Такі рішення теж прийняті. Відповідним організаціям, установам, контролюючим органам також на комісії ТПНС були дані відповідні розпорядження. О, цікава інформація тільки що прийшла. Іран погодився передати Україні чорні скриньки збитого літака МАУ. Це просто breaking news. Я перепрошую, що перескакуємо на іншу тему. Іран погодився передати Україні чорні скриньки пасажирського літака. Повідомив Шевченко, наш посол в Канаді. За його словами, представник Ірану на сесії Ради ІКАО в Монреалі заявив про згоду офіційно Тегерану передати портові самописці. Тобто до України, а потім з подальшою передачею у Франції, якщо знадобиться додаткова експертиза. Ну, це насправді перемога. Єдине, да, так питання, я ще кажу, в якому вони стані, тому що там раніше, я пам'ятаю, історія була, їх намагалися вже якимось чином там прочитати, як говорили офіційні іранські там посадовці. Ну, хтось каже, Ірану зараз не до цих чорних скриньок. Звичайно, насправді, звичайно. В них там палають лікарні під 10 теж тисяч, 8-800 людей уражених. Це не, ну, я маю на увазі з коронавірусом підтверджено. Ну, в будь-якому разі, тепер ви знаєте. 5 нових повідомлень про підозру на COVID-19 було впродовж вчорашнього дня. 2 зразки вже надійшли у вірусологічну лабораторію, про них проводяться дослідження. 3 сьогодні надійде в лабораторію, розповів на брифінгу заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Він же головний державний санітарний лікар. За його словами, на цей момент досліджено 43 підозри на новий коронавірус, і лише одна з них підтвердилася. Ми про це вже говорили. І дуже важливо, що в столиці, от, шановні, запроваджується не карантин.
От якби слово карантин там говорили, а за рішеннями ми зараз, я так думаю, і прокоментую нам заступник голови КМДА Валентин Мандріївський, якщо все буде нормально із зв'язком. Значить, профілактичні заходи запроваджуються для запобігання розповсюдження коронавірусу. Про це заявив перший заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, в Києві підготували 7 лікарняних закладів, 3 дорослих, 3 дитячих і 1 заклад для вагітних. Також місто отримало 2,5 тисячі експрес-тестів для виявлення COVID-19, але планується придбати ще. Крім того, Київ сподівається отримати 2 тест-машини, які встановлять в аеропортах Бориспіль-Жуляни. Ну, Сікорського мається на увазі Київ. У вишах навчання відбуватиметься у дистанційній формі. А з понеділка почнуться телеуроки для старшокласників, там вже ЗНО ще зсуваються. Громадський транспорт працюватиме у звичайному режимі, його будуть двічі на добу дезінфікувати. Є нас на зв'язку? Є? Да, пане Валентине, добрий вечір. Добрий вечір. Валентин Мандріївський, заступник голови Київської міської державної адміністрації, разом з нами. Дякую, що приєднуєтеся. Важливий такий день нині. І просто от обговорюю сьогодні співтовариство, спільнота київська. Чи не дуже жорсткі заходи прямо на 3 тижні? Випадок в Чернівцях, а тут Київ, бо, знаєте, зразу якісь паралелі політичні, там Грушевського, Верховна Рада, і земля і так далі. З чим пов'язані саме 3 тижні і така реакція київської влади? Бо, в першу чергу, вона пов'язана з безпекою і з упередженням можливого розповсюдження вірусу. Тому ми не говоримо про те, що це карантин, ми говоримо про те, що це обмеження. Тому що під час карантину є зовсім інші режими і протоколи. Саме тому ми врахували досвід інших країн, таких як Італія, ну, зрозуміло, Китай, для всіх, всім на нього прикута увага, але у італійців величезні проблеми, тому що вони вчасно не прийняли тих заходів, не вжили тих заходів, які мінімізують можливості розповсюдження вірусу. А такі країни, як Іспанія, наприклад, Чехія, Словаччина, Австрія і Ізраїль, найжорсткіші заходи, вони контролюють процес перебігу і розповсюдження вірусу, і медики встигають вчасно реагувати на такі випадки. Тому краще, мені здається, бути, знаєте, бути більш обережним, прийняти вчасно заходи, щоб потім ні в кого не було нарікань, ні в кого не було звинувачень, що міська влада не вжила конкретних якихось заходів. І мер сьогодні сказав про те, що і медичні заклади наші забезпечені усім необхідним, і готові лікарні, і готові лікарі, і готове і обладнання, і експрес-тести, які будуть саме в лікарнях. Я хотів би саме на це звернути увагу, а не в аптеках, як багато хто думає, тому що це експрес-тести, які потребують забору крові, і це можуть робити тільки лікарі. Тому мешканці просто повинні у разі погіршення відчуття, якщо, не дай Бог, таке трапиться, телефонувати або сімейному лікарю, або на 1551 і повідомляти про те, що є така загроза. І лікарі зразу беруть на дослідження кров і експертно швидко визначають наявність чи відсутність вірусу. Тому ці заходи більше не для не з метою панічних якихось настроїв, чи не з метою приховування якоїсь інформації, це саме здійснення кроків на упередження. Тому що особливість вірусу, що він дуже швидко поширюється, а поширюється він під час комунікації з людьми. Тому треба мінімально комунікувати. Зрозуміло, що це викликає певні дискомфорти для батьків, особливо дошкільнят, тому що їх потрібно залишати вдома, з кимось шукати, з ким мають бути. Саме тому ми і сьогодні мер звернувся до роботодавців, до керівників підприємств, з розумінням ставитись до батьків, які мають маленьких дітей чи дітей шкільного віку, для того, щоб батьки мали можливість приділити увагу дітям. Ми робимо всі можливі заходи для того, щоб Київ був комфортний і безпечний. А, пане Валентине, практичне запитання. Я особисто сьогодні був свідком в одній з торгівельних мереж, бачив, як вже люди беруть там
по 10 рулонів туалетного паперу, там рис, гречка, якби так. Скажіть, от відверто, ви з керівниками, ну, ви там, ваші колеги з керівниками мереж говорили, в нас достатньо продуктів в Києві, харчування там? Розумієте, їх же ніхто не обмежує в доставці продуктів, це ж не режим, ще раз хочу наголосити. Це ж дуже важливо. Що це не режим епідемії, не режим карантину. Тому доставка вся, логістика буде працювати. Окей. Не працюють тільки ті заходи, де масові стікнення людей. І ще одне практичне запитання. Там в цих якраз пунктах по цих заходах написано, що в ТРЦ, в торгівельно-розважальних центрах, будуть мобільні бригади здійснювати контроль. Це як воно буде працювати? Це будуть якісь групи лікарів там знаходяться, чи як? Це будуть, по-перше, проінструктовані керівники всіх, ну, власники і керівники ТРЦ. Так. Там не будуть працювати кінотеатри, але будуть працювати магазини, торговельна мережа. І будуть працювати мобільні бригади лікарів для того, щоб в разі чи візуального виявлення хворих, чи просто людина відчула себе, чи почувається дискомфортно, там, чи має якісь ознаки хвороби, вона могла швидко звернутися до лікарів і не могли скажити. І останнє, Так. І пролунало, що будуть карати порушників правил цих обмежень, а потім, можливо, і карантину, адміністративна, кримінальна відповідальність. Як ви це прокоментуєте? Вчора ми на раді міського голови були всі представники правоохоронних органів, ми обговорювали ці питання в тому числі, і відповідно до нинішнього злочинного законодавства, після рішення комісії ТНС, яке сьогодні було прийнято, правоохоронці мають повне право і застосовувати і адміністративні, і кримінальні важені тільки аж до порушення кримінального провадження. Дякую вам, пане Валентине. Валентин Мандріївський, заступник голови Київської міської державної адміністрації. Отак от докладно ми якраз, аби кияни знали, що насправді відбувається і з чим це пов'язано. А колега наш Михайло Пилипчук поцікавився у киян, чи дієвими, на їх думку, будуть карантинні заходи, чи, як ми з'ясували, велика різниця, карантинні і обмежувальні заходи в столиці, і як вони, ну, кияни мається на увазі, вберігаються, унебезпечуються від нового вірусу. Будь ласка. Я думаю, що треба, мабуть, обмежити якісь такі збіговиська людей для того, щоб убезпечити себе від цього. Навіть не знаю, чи воно ще допоможе, цей карантин. Скоріше всього, що нічого він не допоможе. Особисто я проти, тому що в мене син навчається в 11 класі, і потрібно займатися. Так як вже один карантин був, то два забагато. Але якщо це потрібно для безпеки дітей і нашого населення. У людей, мабуть, будуть складності з тим, куди дівати дітей. Стараються предотвратити розпространення. Паніку розводять люди, щоб прикрити, відвести увагу від чогось більш важливого. Тому я якось до цього відношусь чуть скептично поки. Не знаю. Я думаю, не дуже. Тисячі людей вмирають від грипу, в год вмирають мільярди людей від СПІДу і всього. Ми ж не робимо типу карантини і все. Ну просто от даже тоже метро, там очень много людей, никто же его не закроет. Моем руки, стараемся не посещать скопление людей. В торговые центры не хожу, в кинотеатры и в театры тоже. Ні, воно все рівно не діюче. Всі ці противірусні препарати, вони не діючі. Вже перевірено, тому будемо надіятися, що обмине. Руки моємо. Зараз? Ну, дезінфіцируємо, проветриваємо. Так, як від будь-якої простуди. Верховна Рада не уповноважувала депутатів від ОПЗЖ вести перемовини в Кремлі. Яку гру і на чиєму боці веде Медведчук і компанія? Військові уповноважені давати відсіч агресору, заявив президент на представленні нового міністра оборони. Коли Україна захищатиметься як Ізраїль?
Лідер партії «Опозиційна платформа за життя» Віктор Медведчук поговорив у Москві про парламентський вимір нормандського формату з президентом Росії Володимиром Путіним. Так повідомляє прес-служба «Опозиційної платформи за життя». Мова йде про створення міжпарламентського об'єднання депутатів всіх чотирьох держав, учасниць нормандського формату, нібито для того, щоб посприяти главам держав в питаннях мирного врегулювання. А Путін цю ідею вважає хорошою, розраховує, що в ОПЗЖ все вийде. Президент Російської Федерації навіть сподівається на підтримку ідеї в адміністрації, ну, тобто в офісі президента України. Росія, за його словами, готова включитися. Медведчук, згідно повідомленням прес-служби партії, заявив, що Верховна Рада має прийняти закони про вибори на Донбасі, амністію, особливий статус, зміни в Конституцію. І в тому, ну, якби, можна прямо сказати, допомога, каже, наших колег Державної Думи і парламентів Франції, Німеччини, тут була б не просто доречною, вона була б корисною. І от на тлі цього візиту Верховна Рада не уповноважувала депутатів ОПЗЖ вести перемовини в Росії від імені парламенту, а обговорення ними будь-яких питань під час їхньої поїздки не погоджувалося, повідомляє прес-служба Верховної Ради. Крім того, депутати, які їздили до Москви, відрядження не оформлювали. Таким чином, вони здійснювали приватну поїздку до Російської Федерації і під час цих зустрічей висловлював позицію виключно своєї політичної сили. Що відбувається, пане Ігоре? Ну, крім того, що сьогодні всі писали, а будуть на 14 днів на карантині? Ну, по-перше, дійсно, зараз треба для пана Медведчука знову застовбити місце як головного переговірника з Путіним, тому що в минулому році це його реноме було попране після теми зі звільненням, власне, українських полонених. Ми тоді пам'ятаємо, все-таки це був фейл Медведчука, і дійсно в політичному плані з'явилися певні проблеми. І зараз ми бачимо, що от його намагаються відновити імідж. Друге питання – це те, що дійсно намагаються спонукати Зеленського. Йому таким чином нагадують і про досягнення домовленості в Парижі, які він не хоче виконувати насправді. І це очевидно. Ну, що стосується, власне, виконання мінських домовленостей, бо ми ж навзамін їм пропонуємо так званий план Зеленського, який на сьогодні ще не оприлюднений, але в переговорах його постійно намагаються просунути, щоб його вже обговорили, власне, в кінці квітня, на імовірні зустрічі в Парижі, якщо вона дійсно відбудеться. Ну, а зараз ми читаємо і слідкуємо, що в Мінську відбувається, да, між Козаком і Єрмаком. Але чи випадково, на вашу думку, якраз співпадіння таке? Ми ж говоримо про зустріч, там вчора основні події в Москві відбувалися, там якраз засідання цієї їхньої думи, де Путіна там проголосили назавжди, а паралельно з цим стрілянина достатньо потужна. На жаль, гинуть три наших бійця, 8 поранених, там відповідь, ну, бойові... Про що фактично не говорять в українських ЗМІ. Да, а там в Москві, каже, от ми ж приїхали за мир говорити. Тобто от ці всі картинки, абсолютно, вони випадкові, вони просто збіг обставин, ну, я ж кажу. В даній темі немає абсолютно нічого випадкового. Єдине, що, звичайно, можна чути різні там думки, що не можна повністю контролювати ситуацію там на лінії розмежування, там, де відбувається зіткнення. Але так, як це відбувається, якщо провести дійсно ті тенденції, як завжди, там, або поїздка, там, або Зеленського, або того ж Медведчука, і дуже часто ці речі, вони просто співпадають. І очевидно, що вони робляться для того, щоб інтенсифікувати відповідні або перемовини, або посилити вплив відповідного візиту і надати там важливості. Медійне забарвлення, да, якесь? Безумовно. Ціною життя наших хлопців. Безумовно. І це є найгірше, тому що і зараз, коли ми бачимо, що в українському інформаційному просторі ситуація на Донбасі відійшла вже не на другорядне десь там план, а там вже на третій, четвертий. Це йде найгірше, тому що дійсно ситуація зараз там найгірша, починаючи з 2016 року. Дивіться, в паралель до цієї історії ми ж слухалися, ну, останні там пару тижнів тому чекали, коли Сівоха буде презентувати свій цей план по примиренню. Каже, хватить там, вони не сєпари, там не ніхто, там всі українці. Сьогодні він сказав, що подивіться, що відбувається, значить, ми йдемо і хочемо йти до НАТО, але НАТО не бере країни, в яких є внутрішній конфлікт. Ну, Сівоха все-таки, я думаю, забагато його надають важливості, власне, його словам. Він все-таки лишається просто радником пана Данілова. Ну, треба розуміти це. Все-таки він не заступник, і він навіть не введений в штат
РНБО. Але, звичайно, але він буде презентувати такі цю платформу. Такі думки є, в тому то й справа. І чому і цю платформу її не презентують? Уже скільки часу пройшло після обстрілів, коли її тоді скасували? Це ж десь близько Дня Святого Валентина, там десь в тих числах вони перенесли. Тобто, фактично, вже місяць вони її тримають і не видають. Чому? Знову ж таки, тому що це невигідно Зеленському. І виходить, зараз іде гра між, відповідно, Західним блоком, ну, в частині ситуації на Донбасі. І далі тривають переговори між Єрмаком і Козаком. І Зеленський, відповідно, дивиться, що йому вигідніше. Очевидно, що там йде не тільки політика відкрита, а й питання економічні, що ми і по газу знаємо, теми по прямому постачанню газу від «Газпрому» в Україну і інші теми. Тобто, очевидно, що зараз якраз йде найбільше, як це, градус перемовин. Ну і в цьому пулі вода, Крим, да? Безумовно, безумовно. Десь так. Його реально, це інформаційно, його спеціально вкидають, тому що такі речі, так як це зараз відбувається, це абсолютно от по всім лекалам інформаційних воєн, це зараз дійсно українців. Українців абсолютно просто привчають до того, що це треба зробити. Хорошо, тепер давайте подивимося на групу депутатів народних, які не всупереч постанову, ну не те, щоб всупереч, це сьогодні з'явилося, це розпорядження голови Верховної Ради про те, що, значить, скасовує всі відрядження народних депутатів. Не позавчора, не позапозавчора, сьогодні скасовує. Значить, ну і реакції ми вже чули. Але ОПЗЖ як фракція, як політична сила, вона взагалі може собі дозволити так себе поводити от на сьогоднішній день в контексті наявності на політичній мапі України? Вони, причому так, що, знаєте, вони свободно. Не змінюють, власне, своєї поведінки вже котрий місяць підряд. І причому зверніть увагу, як поводить, наприклад, там представник від ОПЗЖ в українській делегації в ПАРЄ, та Шльовочкіна, яка займає діаметрально протилежну позицію від інших делегатів. І причому не перше скликання, як це відбувається. І так само це стосується там інших візитів, як пана Медведчука, так і інших представників ОПЗЖ. Тому в даному випадку, ну, звичайно, їм просто, розумієте, у них гарний дах з Москви. Якби цього даху не було, то, звичайно, вони не могли так криша, да, як нас кажуть? Ну, так, хороша криша з Москви. Абсолютно, так. І таким чином їм просто, і не тільки, причому, не тільки політичний, але й економічний, тому що, знову ж таки, це питання там постачання там паливних матеріалів, імпорту там того ж дизелю, то, і там інших різних. Ну, а ми далі розглядаємо момент, пов'язаний з запровадженням ринку землі. І пам'ятаємо, що ще там, умовно, вчора було 4 тисячі поправок, в день було там 3, а вже лишилося там 700. Ну, тому що 3,5 тисячі поправок авторства хто? ОПЗЖ. Ну, так я й кажу, якби вони так швидко-швидко пішли. Так, тобто все, наступний пленарний тиждень, і всі розуміють, що треба завершувати. Причому це навіть набридло ОПЗЖ, те, що навіть почути заяви Шуфрича, який навіть вітав оці позачергові засідання, каже, от, слава Богу, ми нарешті можемо працювати от, і приймати інші якісь там законопроекти. Ну так, тепер вже доведеться ще приймати генерального прокурора, доведеться працювати ж з цим законом по НАБУ. До речі, от ми сьогодні ще будемо з вами говорити про можливі варіанти, але теж, якщо от говорити там Венедіктова, Іонушос. І ще там кандидатури, там і Григорій Мамка виникав там і так далі. Тобто на чому проблема? Чи в чому проблема? Баканов там з'явився. Знову проблема така сама, як в уряді. Ніхто не хоче. Ніхто не хоче, просто всі розуміють, що там треба не займатися професійною діяльністю генпрокурора, а треба виконувати політичні замовлення. І всі ж, коли відставляли Рябошапку, всі чули ці заяви, відповідно, ну, де весна, саджати будемо, а де результат. Ну, тобто, і очевидно, що наступний генпрокурор, він буде таким собі палачем, вибачте, який йому доведеться вносити і від ДБР, там, і від інших структур. Ви так кажете, ви собі картину до Верховної Ради повинен зайтись хтось з голим торсом, такий масі. Зорро. Так сьогодні, причому роль генерального прокурора, вона є ключовою в частині навіть там не того ж Порошенка, його там справте, ну, через що відставили в тому числі Рябошапку, а й загалом, в нього зараз в руках питання контрольованої
доторканості народних депутатів, яку нібито зняли, а по суті вона лишилася тільки в контроль у генерального прокурора. Давайте повернемося до цієї історії. От якраз голова фракції партії «Слуга народу» Давид Арахамія, до речі, всі пишуть, щось там з ним відбувається, його перестали запрошувати на наради. Ну, його якби хочуть знімати з голови фракції. Хочуть так. Знімати, що? А що? Ну, тому що, знову ж таки, пов'язаний із Богданом, і зараз продовжується цей процес прибирання з керівних посад. А я думаю, що він так от, значить, він вважає, що членів фракції «Опозиційна платформа за життя», які відвідували Російську Держдуму, потрібно одразу відправити на карантин після повернення додому. Цитую, він каже, вважає, що вони мають проходити карантин, чому ні, вони поїхали. Ви ж знаєте, що пан Разумков зранку видав указ про те, що не можна їздити за кордон з метою зниження ризиків захворювання. Вони їздили туди, де є багато захворілих. Я думаю, що там високі ризики, вони мають проходити карантин не в стінах Верховної Ради, заявив Арахамія. Крім того, за його словами, нібито направити запит Служби безпеки України щодо законності цієї поїздки. Я думаю, тут перспектив ніяких не буде в цьому запиті. Я думаю, що ні. Але що стосується, власне, там карантинних заходів обмежувальних, ми ж знаємо, що там один із депутатів ОПЗЖ з французькими колегами зустрічався, які потім захворіли. По цьому ж питанню, до речі. Так, так. І тому, в принципі, тут цілком, якщо є бажання політично, то технічно це можливо зробити. До речі, навздогін от цьому візитові, який відбувався якраз в момент коронації пана Путіна, як кажуть, Валентина Терешкова його запускала в космос, говорячи про те, що треба обнулити, значить, терміни президента. Значить, Володимир Путін заявив, що Сполучені Штати Америки намагаються забезпечити існування України, зокрема, за рахунок Російської Федерації. Він дав інтерв'ю виданню ТАРС і там спецпроект, який 20 запитань Путіну. Він, зокрема, сказав, вони, ну, США мається на увазі, Україну задобрюють, взяли її під зовнішнє управління, але хочуть, щоб Україна існувала в тому числі і за наші гроші. Самі не хочуть їй ці гроші давати. Президент Російської Федерації каже про кошти, які Москва платить за транзит газу в Європу через Україну. Ну, так, вимушений. Путін очікував, що після укладання нової транзитної угоди санкції проти Північного потоку-2 мали б скасуватися, але, бачите, цього не відбувається. Президент пов'язується з тим, що санкції мають забезпечити конкурентні переваги саме у американському зрідженому газу, там, сланцевому варіанту. Володимир Воля, експерт-міжнародник Українського інституту політики, з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, добрий вечір. Доброго дня. Дякую, що приєднуєтеся. От, можна не про коронавірус? Дякую. Якраз, да, і не про світову фінансову кризу сьогодні. Да, дякую. Ми якраз до от цієї випадкового збігу великої кількості обставин, які супроводжували візит делегації ОПЗЖ до Москви. Для чого це все відбувалося? Постріли на Донбасі, коронування Путіна чи висування його там на довічне керівництво країни? Ну, як довічне, дай Боже, всім здоров'я, але в принципі. От і поїздка Медведчука. Про що мова тут йде? Ви стільки запитань поставили, що на півгодини вистачить. Ну, це просто один день. Один день. Але за великим рахунком, якщо говорити про візит делегації ОПЗЖ до Росії, то це виглядає, знаєте, як обурює більшість українців, проте такої заборони немає. І що їм пред'явити можна? Та нічого їм не можна пред'явити, хіба що розкритикувати за політичну позицію. Так, Росія – це держава, яка здійснює агресію по відношенню до України, тому, я думаю, було некоректно їхати туди через оцю обставину. Але вони поїхали. Той формат, який вони просувають, він не життєздатний. Не може бути ніяких парламентських асамблей. Це така, знаєте, цяцька, не знаю, на кого вона розрахована, дуже наївних. Тому що за великим рахунком, якщо не можуть договоритися команди лідерів держав на рівні фахівців, міністерств, то який смисл створювати ще політичний клуб, майданчик? Подивіться на парламентську асамблею, а це буде парламентська асамблея не Ради Європи, а нормандського формату. Від неї буде ще менше толку, ніж парламентської асамблеї Ради Європи. Тому це така політична фішка, яка відігрується виключно для внутрішньополітичного споживання російського, на російських виборців розраховано, і на частину електорату, яка в Україні підтримує ОПЗЖ. Не більше, не менше. Що стосується пострілюють, чому стріляють? То тут цікаві питання дійсно є, чому відбувається
так, що декілька днів підряд підбивають в тилу, тобто в тилу українських сил, вантажні автомобілі з українськими військовослужбовцями. Тобто я думаю, що це з одного боку може бути провокування для того, щоб українські сили, можливо, перейшли в якийсь локальний наступ. Можливо, так. Для того, щоб сказати, дивіться, що українська влада не дотримується миру, вони не хочуть миру, вони тільки ждуть приводу для того, щоб наступати і знищити. Да? Другий момент, для це можливо, оце використати оці всі нюанси для того, щоб сказати, дивіться, ніяких розведень немає. Тобто, що ці обстріли? Вони унеможливлюють подальшу роботу, обгальмують роботу по подальшому створенню ділянок розведення сил. Да? Ну і третій аспект, який може тут бути, це якась дуже емоційна реакція з боку сепаратистів. Можливо, частина вийшла з-під контролю, або так, перебуває під умовним контролем, або ж, знаєте, намагаються перекрити якісь теми інші за рахунок ескалації на лінії контактній. Тому що вони там швидше за все розказують жителям ОРДЛО? Що дивіться, там укропи наступають, українська армія, агресія і таке інше. Від чого це може відволікати увагу? Від двох речей. Коронавірус, якщо він там почне з'являтися. А найбільше, я думаю, це певною мірою якось пов'язане з тим, що є невдоволення серед місцевих оцих вождів ЛДНР з приводу того, що конфлікт на Донбасі відкладають у довгу шуфляду. Прихильник, да, куратор цієї активної, просувач активної наступальної політики, отой, що пішов у відставку, підкажіть, вилетів з голови, Сурков, грюкнув дверима в Кремлі. І як я вже минулого разу казав, що, можливо, він би матюкався, якби його щось не стримувало. І нагадав він мені оті заяви Гіркіна про те, що Путін зрадив Новоросію. Цього разу виходить так, що у ролі Гіркіна опинився Сурков, і багато хто на території ОРДЛО, хто мріяв, що якось врегулюють їх статус вигідним для них чином, вони, я думаю, вважають себе зрадженими чи ще щось. Так. Таке дякую. Може. Дякую, Володимире. Володимир Воля, експерт-міжнародник Українського інституту політики. Дякую вам дуже. До речі, тут в цьому контексті ще один момент є. От весь час якось, ну, не дуже широко воно теж освітлюється чомусь в українській пресі, але прокуратура Нідерландів писала нових свідків на суді в Гаазі у справі про катастрофу MH17. Один з них громадянин Росії. За даними слідства, він приєднався до бойовиків на Донбасі в 2014 році і охороняв територію, з якої БУК збивав, значить, цей пасажирський літак. За словами свідка, бойовики були раді, що поцілував літак, поки не з'ясувалося, що то був цивільний лайнер. Чоловік готовий свідчити на умовах анонімності. Таких свідків у справі десятки. Вони бояться переслідувань з боку російських спецслужб. Ну, всі пам'ятають, що Боїнг малазійських авіаліній, що виконував рейс MH17 з Амстердама, Куала-Лумпур, збили над окупованою Росією частиною Донбасу 17 липня 2014 року. І за вбивство 298 людей заочно судять 4 обвинувачених, 3 з них громадянин Росії і 1 українець. Прокурори не виключають, що з часом список підозрюваних стане більше. Чим це загрожує Росії? Бо сьогодні там були приклади достатньо жорсткого, так і зрозуміло, якби поведінки самого судді. Там намагалися якби з'їхати адвокати з теми про незакрите небо. А суддя каже: ми тут про незакрите небо не говоримо. Ми говоримо про БУК, який приїхав з Росії. Ну, насправді, попри те, що і прокуратура Нідерландів говорить про те, що БУК приїхав з Росії, і що це, ну, відповідно покладає вину, власне, на Російську Федерацію. Але якщо ми візьмемо і відкриємо, власне, хто підозрюваний, то ми бачимо там, ну, там, здається, один громадянин Росії, і його підписують як представник просто російської армії. Ну, мається на увазі, він там має просто звання в російській армії. І, тобто вони максимально юридично на даному етапі поки що максимально в тому числі і захищають Російську Федерацію. Якщо зараз подивитися, то насправді там не все однозначно. З однієї сторони ми бачимо дійсно ці заяви, що дійсно Росія винна, а з іншої поки що концентрується власне на невизнаних республіках.
навіть в тих регаліях, які вказуються. Ну от ми маємо пряму мову адвоката родичів жертв MH17. От що він сказав? І йдемо далі. Local actors in Ukraine. I think you will hear about them. I think you'll hear about Mr. Putin. I don't think you'll hear a great deal. But my opinion, and this is just the opinion of one man, is that a weapon of that power and that sophistication would not have left Russia. No problem, let me be your interpreter. Значить, що він сказав? Я перепрошую, якщо б я знав синхронно. А що зброя серйозності не могла покинути Росію, якби цього не дали дозвіл на найвищому рівні і відправилась би туди і зробила те, що вона зробила, якби містер Путін був проти і не цього не схвалив, я впевнений. Знову ж таки, це є оціночні судження, те, що і буде використовувати російська сторона в свій захист, насправді. Тому я думаю, що цей процес, насправді, буде дуже цікавим. Ідемо далі по нашому ефіру. Військові уповноважені давати відсіч агресору, заявив президент на представленні нового міністра оборони. Коли Україна захищатиметься, як Ізраїль? Так, і оскільки ми перейшли з вами на військовий аспект, президент Володимир Зеленський сьогодні представив нового міністра оборони Андрія Тарана. Серед пріоритетів його роботи президент назвав забезпечення високої обороноздатності України. Міністр оборони, в свою чергу, наголосив на необхідності впровадження стандартів НАТО, а також на формування мотиваційного пакету для військових. Це і забезпечення житлом, грошове забезпечення, навчання, гарантії соціального забезпечення після звільнення. Прошу пряму мову. В першу чергу, основа будь-якої армії складають саме люди. А тому всі стратегії оборонного відомства мають бути людиноцентричними. Мова про гідне забезпечення наших військових сучасним та ефективним озброєнням, підвищення рівня підготовки, посилення соціального захисту людей у погонах. Наші військові віддають батьківщині сили, віддають здоров'я, віддають життя, а отже вони повинні мати потужний мотиваційний пакет. Ну, насправді ми можемо трошки поговорити про пана Тарана, про його постать. Можливо, не всі знають, він діючий військовий, реальний генерал, який працював в багатьох міжнародних організаціях. Він був представником Збройних сил України в Організації Об'єднаних Націй якраз на початку цих всіх проблем на Донбасі під час початку війни з Росією. І більше того, він до останнього січня 2019 року, коли формувалися штаби виборів президента, був типу називався як керівник штабу Смішка. Да, він був. Да, керівник виборчого штабу Смішка. От, правда, в цьому матеріалі не прозвучало ще кілька постулатів, там вже був виступ самого міністра оборони, пана Тарана. Він говорив, що до стандартів НАТО нам ще дуже далеко. І говорити про те, що ми до них рухаємося, це навіть не найближча перспектива. Я хочу сказати, що це була величезна політична помилка новопризначеного міністра оборони. Але він і в Брюсселі працював. Не, я не про це. Ну, очевидно, що в нього є відповідний досвід, але дуже часто українські чиновники забувають, що ми вже рік живемо зі зміненою конституцією, де, власне, і прописано вступ до НАТО, в тому числі. І в даному випадку, власне, Кабінет міністрів, він у нас стоїть, який виконує, власне, цей курс. І тому робити такі заяви члену Кабінету міністрів є архінеправильно. І тому, в принципі, на сьогодні... Можна списати на досвід? Я не думаю, що тут досвід. Тут все-таки я думаю, що він ще не зрозумів, що він є. Вже є міністром, відповідно. Це скоріше особиста думка, власне, фахівця. Ну, зрозуміло, що ми за останні, відповідно, 6 років набагато просунулись. І завдяки, власне, і бойовим діям на Сході, і наша комунікація з НАТО інтенсифікується. І ми є найкращим партнером НАТО, не членом, мається на увазі. Практикуючий партнер. Так, практикуючий. Але, в принципі, звичайно, по низці аспектів. У нас просто так виходить, що у нас немає системності в Міністерстві оборони. Виходить, у нас ряд проєктів нібито і реалізуються в частині приведення там стандартів до НАТО, але їх не можуть поставити на, знаєте, стабільні рейки. І зараз, в принципі, пан Таран, мабуть, говорить вже як практик, і дійсно там є певні проблеми. Але, знову ж таки, це не треба виносити на публічну площину, а треба просто... Ну, це він в виступі сказав, якраз звертаючись до особового складу міністерства. Я думаю, що там багато хто повідкривали очі. Бачите, навіть і ми тут про це обговорюємо. І це, до речі, непогано поживає, власне,
і для опозиції пану Зеленському тепер. Ну, насправді так, ми тут чекаємо, але просто головне, щоб ми першими сказали, щоб всі розуміли, про що йдеться. І пан якраз міністр сказав про те, що його концептуал виглядає в побудові глибоко ешелованої територіальної оборони. Ну, це... Тобто по країні якісь осередки, я так розумію, що з цивільних чи тих, хто в запасі. Ну, це я так розумію, щось швейцарської моделі десь ну, там пов'язано. Ну, от Разумков вже з'їздив в Швейцарію, у нас зараз буде модно. Скоро ж президент Швейцарії приїде. У нас не вперше говорять про цю модель, але насправді я думаю, що для України вона є ще зарано насправді. Ну, але і... це дозвіл на зброю. Це дозвіл на зброю, а пан Зеленський офіційно казав, що це зарано ще робити. Але зараз в комітетах вже розбираються. Вже є закон та да? про обіг да? зброї, да? дійсно є, але пан Зеленський знову ж таки казав, я просто вивчаю цей момент, не дивлячись на те, що і «Слуга народу», і Зеленський нібито обіцяли легалізацію зброї. Потім Зеленський сказав, що це робити зарано. І, очевидно, до завершення конфлікту на Сході цю тему... Але концепт... Буде. Концепт присутній. Дійсно, концепт вже присутній, про це, бачите, теж говорять на найвищому рівні. Так, другий аспект, я не знаю, другий чи перший вже аспект, чи після... Ну, одним словом, президент України Зеленський попереджає, що українські військові будуть давати належну відповідь на атаки противника. Про це якраз він і заявив на представленні міністра оборони Андрія Тарана. Президент наголосив на важливості вшанування загиблих на сході України і зазначив, що нині буде робити все заради мирного врегулювання конфлікту на сході України. Як це виглядало, будь ласка? Але я не раджу противнику думати, що наше бажання миру послаблює нашу здатність дати відсіч. Це не так. І українські військові уповноважені завжди давати адекватну, потужну відповідь на дії агресора. Той, хто думає, що можна безкарно стріляти по українських солдатах, фатально помиляється. І це доводить статистика втрат супротивника в березні. Переходимо до економічних питань. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що Україні лишається виконати ще дві вимоги Міжнародного валютного фонду для отримання 5,5 мільярдів доларів траншу макрофінансової допомоги. Про це він повідомив під час брифінгу за підсумками засідання уряду. Шмигаль назвав діалог з МВФ доволі позитивним і заявив, що курс уряду не змінився. Прошу пряму мову. Ми мали вчора конференц-кол з керівництвом МВФ і домовились про системне продовження співпраці без зміни будь-яких умов курсу. Ми просто рухаємося в тому контексті, в якому рухались. З 8 тих, скажімо, параметрів, які МВФ просило виконати, у нас лишається домашнім завданням 2 параметри. Ми сподіваємося виконати це все протягом 2, максимум 3 тижнів. Що це за 2 параметри, які залишаються? Земля і цей закон по банкам, про банки? По банкам, та, по Приватбанку, щоб колимось. Ну, про землю ми з'ясували, що десь на четвертну плюс-мінус. А про банки, наскільки я розумію, Зеленський вчора говорив про те, що ми попросили МВФ ще трошки часу. Є багато юридичних нюансів, і наші юристи ще над цим попрацюють. Ну, зараз дійсно там різні... вносять пропозиції. І як не дати, але повернути, чи як? Тут питання того, як дійсно не повернути, а дати непогану компенсацію. Наприклад, у розмірі 2 мільярдів доларів пану Коломойському. Так з чого? З грошей, що прийдуть від МВФ? Ні, ну мається на увазі. Ну, держава, тобто з державного бюджету, відповідно. Так державний бюджет, це ж ми з вами. Ні, а ну, дійсно, ми з вами. А ті кошти, які МВФ, вони йдуть у золотовалютні резерви Нацбанку, йдуть на підтримку, відповідно, там, нашої курсової політики. Так, а в чому така секретність тоді? Ну, є проблема, що в комунікації, щоб пояснити суспільству, за що Зеленський буде Коломойському 2 мільярди платити. В чому? Ну, пан президент зараз же показує, що він є автономна одиниця, ну, від пана Коломойського. І тому тут така ситуація доволі двояка йде. І нібито і після зміни навіть голови свого офісу, ну, мається на увазі, він же хоче показати, що він сильний, що він проактивний в даному випадку. Але плюс-мінус домовляється якраз в такому контексті, да? Ну, очевидно, що так. І дивлячись на останні, власне, зустрічі з Коломойським і те, що старий уряд відставили, в тому числі через те, що і по Центренерго були питання, і по іншим. Та, Одеський припорт, там газ.
І в даному випадку очевидно, що Коломойський не втратив вплив і дійсно будуть зараз прийняті такі положення, які якраз задовольнять пана Олігарха. Ну так, і це все буде так чи інакше позначатися на місцевих виборах. Рухаємося до завершення нашого ефіру, але якраз важливі моменти. Представниця Кабміну Верховній Раді, нардепка від «Слуги народу» Олена Шуляк залишила свою посаду у зв'язку із зміною уряду. Вона сказала, ніяких проблем, просто я йду, тому що уряд пішов. А вона сказала, що швидко перевзуватися не вміла ніколи. Зараз важко переключитися на новий лад. Інші урядові програми, ідеї, справи не в тому, що новий Кабмін гірше, ніж минулий. І якраз Василь Мокан же ж став тепер призначений. Дякую, що підказали. Я просто, він теж тут бував в суді дуже часто, і тепер він буде представляти Кабінет міністрів. Ми сьогодні всі в Фейсбуці його привітали, але сказав, щоб він не забував, пане Василю, щоб ви не забували способи комунікації, які повинні здійснювати. І так само йому треба пам'ятати, як швидко змінюються представники уряду в парламенті. Це вже третій він за нинішньої каденції. Ну, Бог любить трійцю, знаєте. Да, і, до речі, якщо ми говоримо вже про місцеві вибори, сьогодні теж таке симптоматична була заява від міського голови Києва, бо всі ж дивляться, як будуть рухатися. Ми ж з вами вже подивилися, да, ОПЗЖ і перспективи. А мер Києва Віталій Кличко не має наміру, каже, вступати в партію «Слуга народу» для участі в майбутніх місцевих виборах і брати в них участь як самостійний кандидат буде. Про це він заявив в інтерв'ю для BBC. Там от є цитата. Є політична конкуренція, я не є представником партії «Слуга народу», в мене немає ніяких намірів вступати в цю партію, я буду брати участь в виборах. Віталій Кличко також додав, що вірить в те, що партія «Удар» матиме представництво і в Київраді, і в інших радах. От така, якби, заява, це, звичайно, ну, просто однозначна. Це, звичайно, політична заява, але я б вважав її доконаним фактом. Чому? Тому що «Слуга ж народу» хоче внести зміни до Виборчого кодексу. Наприклад, що там партії можуть брати участь там у місцевих виборах за умови, якщо вони висунуть своїх кандидатів в 3/4 обласних рад. А це величезні кошти. Це ж дорого. Це ж по заставі, там, якщо партія буде приймати участь на всій території України, це до 90 мільйонів гривень тільки на одну заставу. І тому в даному випадку, якщо «Слуга народу» це проверне через парламент, очевидно, Кличку буде набагато дешевше просто йти самовисуванцем. Да, так він же ж так, в принципі, ну, сказав. Але політична партія каже, що ми зайдемо в Київраду. Так, ну все рівно. Але за умови. Правда, тут Віталій Безгін був в студії, якось ми теж обговорювали цей момент, пов'язаний з грошима. Він каже, нам теж дорого виглядає. Хоча з огляду на всі розклади на сьогоднішній день, в тому числі вибори на Харківщині, дуже показові. Це один з небагатьох моментів, які насправді гіпотетично можуть хоч якось допомогти партії «Слуга народу» хоч щось взяти на місцевих виборах. Безумовно. І, до речі, для порівняння, на парламентських виборах «Слуга народу» по заставі заплатила тільки, здається, близько 4 мільйонів гривень із загального білого бюджету 110 мільйонів. А так тепер їм доведеться відповідно 90 мільйонів тільки на заставу віддати. По-білому. Дякую, пане Ігоре. В нас Ігор Челенко в цей момент, голова Центру аналізу і стратегії. Так виглядав сьогодні день в аналітичному викладі. Я дякую всім, хто провів цей час в прямому ефірі телеканалу «Київ». Це 60 хвилин. Мене звуть Василь Климчук. Сподіваюсь, завтра в цей самий час в цій студії ми з вами зустрічаємося. Будьте здоровими. Хай вам щастить. До побачення.